Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У Тернополі на перехресті вулиць Шептицького, Оболоня та Білогірської встановили тимчасове кільце. Таку транспортну розв'язку тестуватимуть 3 місяці, каже начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, з допомогою кільця хочуть розвантажити перехрестя і зменшити затори. Якщо вдасться це зробити, каже Олег Вітик, тоді облаштують постійне кільце. Як рухаються автомобілі через перехрестя зараз та що про таку розв'язку руху кажуть водії? Дивіться. Ось так виглядає тимчасове кільце. Його облаштували із пластмасових блоків. Чому експериментально? Тому що працювати над вдосконаленням завжди легше. Головне – почати. На даний час ви бачите, що жовта розмітка, яка пояснює всім водіям, що це експериментальний рух. Кільце зараз працює, на нашу думку, досить ефективно. Організація, яка розробляла проєкт кільця, підготувала кілька варіантів транспортної розв'язки на цьому перехресті, розповів заступник директора цієї організації Юрій Терешко. Він розповів, чому вирішили облаштувати саме кільце. Один з варіантів був – це влаштування світлофорного об'єкту, що в свою чергу спричинив би набагато погіршену більшу ситуацію, збільшення заторів і неможливість проїзду. Саме основне – спецтехніки, це таке, як швидка допомога, пожежники, газ, електрика. Оптимальним варіантом в даному випадку було прийнято комісійно облаштувати тимчасове кільце. Також на 3 вулицях – Шептицького, Оболоні та Білогірської – додатково встановили 60 дорожніх знаків, каже головний інженер відділу технагляду Тернопільської міськради Ярослав Копча. І встановили, що, і що рух по кільцю, далі встановили рух по смугах, заборонені і знаки зупинки заборонені і зоною дії. Вартість цього кільця, ну і точніше не кільця, а транспортної розв'язки, це буде і встановлено після завершення робіт і складання відповідного акту виконаних робіт. Через те, що на перехресті встановили кільце, планують також перенести парковку для автомобілів, що поблизу продуктового ринку на вулиці Шептицького, каже заступник директора проєктної організації Юрій Терешко. Справді, треба забрати всі паркомісця з проїзної частини, за межі. Цим питанням займається міська рада. Так, після того, як нам нададуть місце облаштування тимчасової стоянки для відвідувачів базару, ми його в свою чергу візьмемо, організуємо і погодимо в управління патрульної поліції. Також ми опитали водіїв, які проїжджали через перехрестя. Облаштування тут кільця вони прокоментували так. Думаю, його кільце покращить рух. Бо всюди, ну, в Європі, там ніде світлофор ніякий, немає, всюди ці кольця, і думаю, що покращить. Тут дуже великий наплив народу, люди переходять, пішоходів немає, пішохідних, і тому дуже багато машин, і велика нагрузка, і воно ще гірше, чим було. Місто Тернополі, щоб було легше їздити, зробити пішохідні переходи зверху або під землею, і наполовину буде місце розгрузане. Оте, що зробили, то є дуже добре. Мені, як пішоходу, стало зовсім легше. Я би хотів, щоб додали велосипедну доріжку для велосипедистів. Було б найкраще, щоб додали хоча б якусь територію для велосипедистів, щоб не їхати по дорозі, так як машина, а окремо трошки якусь виділити дорогу. Світлана Лазорик, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. 70-річна жінка з Заліщицького району, в якої лабораторно підтвердили коронавірус, вчора померла через ускладнення. Про це нам сьогодні повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за добу на Тернопільщині коронавірус підтвердили у 40 людей. Це на 2 випадки менше, ніж учора. Володимир Паничев каже, захворіли 9 людей у Тернополі і 8 у Тернопільському районі. 6 випадків зареєстрували у Бережанському районі, по 4 у Бучацькому і Збаразькому
Чернівецькому районах, 3 нових випадки у Зборівському районі, 2 у Заліщицькому районі і по одній людині захворіло у Монастириському, Гусятинському, Підгаєцькому і Теребовлянському районах. За словами Володимира Паничева, видужили за добу 11 людей. Це на 3 випадки менше, ніж учора. Загалом в області з початку пандемії COVID-19 лабораторно підтвердили у 2548 людей, з них одужали 1619 осіб. Померли через ускладнення 36 людей, каже Володимир Паничев. Тернопільські рятувальники взяли участь у навчальній пошуково-рятувальній операції у печері Млинки, що на Чортківщині. Вони відпрацьовували пошук і порятунок людей у печерах, каже речниця пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За її словами, у печері Млинки була людина, яку рятувальники мали знайти і надати їй домедичну допомогу, закріпити у спеціальних ножах і підняти на поверхню. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося. Тренувальна рятувальна операція тривала 10 годин, каже Ірина Крупа. За її словами, це другий етап навчально-тренувального збору. Розпочалися навчання для рятувальників Тернопільщини 21 липня. Завтра вони відпрацьовуватимуть пошуково-рятувальні заходи у лісі, каже Ірина Крупа. Понад 6 тисяч кілометрів через 54 міста планують проїхати учасники всеукраїнського мотопробігу єдності. Сьогодні близько 100 байкерів проїжджали через Тернопіль, розповів співорганізатор мотопробігу Микола Спірідонов. Як це було, Марія Котенко бачила. Об 11:30 колона байкерів заїжджає до Тернополя з Рівного. Мотоциклісти їдуть вулицями Київської, Злуки, Галицької, Крушельницької та через центр міста Замковою та Руською. Учасники мотопробігу «Єднання» зупинились на півгодини на площі героїв Євромайдану. У мотопробігу бере участь 58-річний Олександр Проценко на псевдодід. З собою везе прапор із символікою міста Бровари, звідки він родом. І це все, що ви бачите, міста, про які ми проїхали, представники кожного міста підписуються. Ось підпис «Мото Тернопіль». Це єдина Україна, показати, що ми дійсно від півночі до півдня, від заходу до сходу – єдина країна. Це основний меседж цього пробігу. Лілія – стрикоза з Дніпра, у заїзді бере участь втретє. Каже, готувалася до мотопробігу від зими. Жінка розповідає, розмалювати мотоцикл їй допомогла подруга. Це петриківський розпис. Бо Дніпро славиться Петриківкою, так що намалювали. І я їй подрузі сказала, намалюй тут, щоб було слава Україні, а з того краю тризу. І проїхати з усієї країни. А як вас кличуть у цьому? Стрікоза. Стрікоза? А чому стрікоза? Та літає воно по всій країні. Юлія Пащенко родом із Світловодська. Стартувала жінка разом із усіма в Ужгороді. Дуже давно на мотіку, 13 років в цьому русі, я вже дуже гарно їздю. Мене ще повинна ще в Києві приєднатися менша дочка, і вона буде зі мною теж. Патріотично налаштовані. Байкери подорожують із державним і кримсько-татарським прапорами. Останній везуть до Чонгару на Херсонщині, каже байкер із Житомирщини Володимир Кобилинський. Цей стяг буде переданий кримсько-татарському населенню на Чонгарі, бо так як сьогодні та власть, що освобождає Крим, вона не пускає нас туди, на нашу землю не пускає. Завести цей прапор в Крим і в Криму його поставити прямо на центральній площі, щоб вони знали, що вся Україна, то є єдина Україна. І Україна про їх не забула. Мотопробіг єдності триватиме до 2 серпня. Мотоциклісти вже проїхали Івано-Франківську, Львівську, Волинську та Рівненську області. Фінішувати мають на острові Хортиця, каже Микола Спірідонов. Ми веземо прапор України, ми його будемо підіймати на Хортиці в кінці маршруту. Поновлювати. Ми це робимо вже 4-й рік. Це єднання всіх, єднання мотоспільноти, демонстрація того, що не важливо звідки ти, важливо те, що ти є українець, що ти кохаєш свою країну.
Після Тернополя байкери вирушать на Хмельниччину та Вінниччину, розповів Микола Спірідонов. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цьому. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.